Початок літа – сезон оздоровлення дітей. Бориспільський район не став винятком. У суботу на море вирушила чергова група. На виконання доручення президента, голови обласної державної адміністрації відбувається в районі оздоровлення дітей. Перша група дітей, біля 80 чоловік, вже поїхали на Азовське море. Це в нас друга група, складає 120 чоловік. Також дітки їдуть на Азовське море. І так ми плануємо оздоровити до 70% дітей нашого району. Ані батьки, ані діти не очікували такого подарунку від райдержадміністрації. В кожного з них вже були плани на літо, тому путівки на узбережжя стали приємною несподіванкою. Ми такого не очікували, але ми дуже раді, що поїдемо на море. Початок літа, діти закінчили навчальний рік, звичайно, їм треба відпочити, набратися сил. Сонечко, тепло, ми сподіваємося, що вони добре відпочинуть. До речі, за словами голови райдержадміністрації, районна влада не лише відправляє дітей на оздоровлення, але й збирається контролювати якість відпочинку. Безумовно, ми будемо контролювати, тому що для нас важливо, чи сподобається дітям оздоровлення, чи сподобаються табори, тому що це дуже важливий момент для нас як влади. Слід зазначити, що в бюджеті району на оздоровлення виділено лише 200 тисяч гривень. Цього, звісно, замало. Тому кошти на відпочинок дітей шукали у спонсорів. Як зауважив районний голова, людей, які бажають допомогти, знайшлось чимало. Богдан Фірсов, новини телеканал Бориспіль.